1990 рік, 21 жовтня, 16:45. В Вінниці біля міськвиконкому вперше і офіційно підняли синьо-жовтий прапор незалежної України. Очевидці пригадують, людей зібралося море. Міська влада вирішила не заважати рухові та УРП встановити на центральній площі Вінниці синьо-жовте знамено. У Києві над будівлею Верховної Ради синьо-жовтий прапор замайорів лише 24 серпня 1991 року. Саме в цей день було проголошено акт незалежності України. Днем раніше, 23 серпня, після провалу путчу Москві, група народних депутатів несла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради. Відтак цю дату внесли до календаря як День державного прапору України. Щоправда, лише через 13 років. У той час президентом був Леонід Кучма. До 2004 року День українського прапора існував тільки в Києві, як муніципальне свято. У 2009 році Віктор Ющенко вніс зміни до указу свого попередника. Відтоді синьо-жовте знамено урочисто підіймають у кожному, навіть найменшому, населеному пункті України. Сьогодні це свято має особливий зміст. Ми завжди розуміли, що незалежність потрібно стверджувати кожного дня у своїй роботі, у своєму житті. Ми не очікували, що на нашу незалежність, на нашу суверенність буде здійснена така жорстока агресія, що наші молоді хлопці, наші військові будуть гинути на своїй землі від ще не донедавна сусіда, а сьогодні ворога, який хоче знищити українську державу. Але сьогодні, я думаю, сотень тисяч площ буде лунати слова гідності нашого українського народу, суверенності нашої держави, слова впевненості у нашій перемозі. Цьогоріч національний прапор для українців набув особливого значення. Коли він з'являється над державними будівлями на сході країни, це означає – місто звільнене від бойовиків і знову українське. Що для вас зараз символізує наш прапор, прапор України? Ну, прапор України є прапор України, бо єдина Україна. Крим немножко так заділився, але в кінцевому ітогі все це пройде і буде єдина Україна, яка нужна нам. Це єднання нашої держави. Хотілося, щоб уже був мир на нашій землі. Великий праздник, тому що прапор і герб – це символ України. Тому його треба любити, вважати і поважати. Він для мене символізує свободу, нашу єдність. Нашої України ці кольори – це наше небо і наше золотисте поле. І тому мені дуже це подобається, це гордість за нашу Україну, за те, що Україна єдина і завжди буде такою. Наш державний прапор, перш за все, це наша гідність нашої держави. І ми пишаємося те, що наша країна є незалежною. Синій колір на прапорі України означає мирне небо, жовтий – пшеничні поля. Зараз це найбільша мрія мільйонів українців. Для учнів 18 та 25 шкіл сьогодні історичний день. Нарешті діти матимуть сучасний спортивний центр для занять фізкультурою. Спорудження цього комплексу викликало чималий резонанс у місті. Громада будинків, розташованих поряд, розділилася на два табори. Ті, хто підтримував будівництво, і ті, хто відкрито виступав проти нього. Негативно налаштованих людей обурило те, що забудовник, який облаштував майданчик поряд зі школою, споруджує і багатоповерховий будинок. Скептики побоювалися, що будівельники побудують лише висотку, а до спортивного центру руки так і не дійдуть. Сьогодні усе позаду. Хто би нам не заважав, але ми йдемо вперед, ми будемо розвиватись і все будемо робити для того, щоб наша Україна, наша Вінниця процвітала. Тисячі і тисячі дітей, людей різного віку, вони будуть приходити сюди, займатися спортом і вкладати свої зусилля в своє власне здоров'я і життя. Я думаю, що це стане одне з самих улюблених місць цього мікрорайону. Прошу дозволити мені вручити символічний ключ від цього спортивного комплексу директорам шкіл номер 18 та 25.
футбольний стадіон, волейбольний та баскетбольний майданчики, тренажери, а для найменших – дитячий ігровий майданчик. Все за кращими технологіями зроблено з сучасних матеріалів. Штучним покриттям на зразок кращих європейських аналогів вкрито футбольний стадіон. Усі інші зони мають спеціальний антитравматичний настил. На все витратили понад 7 мільйонів гривень і жодної копійки з бюджету. По наших розрахунках тут одночасно може займатися 9 класів. Можна задіяти до 9 класів одночасно. І тому це буде до 16 години дня. Після 16 години дня тут будуть безкоштовно займатися жителі мікрорайону. Краще, щоб діти проводили свій час, своє дозвілля тут, аніж за комп'ютером вдома. Тому я дуже щаслива, що цей стадіон дійсно з'явився. З задоволенням буду тут проводити свій час, займатися, оскільки для дівчат дуже важливо тримати себе в формі, а тут ще є тренажери, тому я дійсно дуже щаслива. Я випускниця цієї школи і, на жаль, у нас такої змоги не було займатися на такому спортивному комплексі, але я дуже рада за наступне покоління і я, звичайно, буду сюди приходити, тому що я живу поряд і теж займатися. Це все подобається, тому що тут раніше ці собак вигулювали, а зараз тут построїли стадіончики, тренажери. Ні. А що ти зараз робиш, ти знаєш? Качаю м'язи. І що? Допомагає, відчуття є. Яке? Ноги болять. А може вже досить? Так і треба. А нам все понравилося. Так і треба, щоб ноги боліли. Да. Виходжу на майданчики, ну і теж стараюсь щось робити на цих майданчиках. Ну, як приклад, можу показати, да. Опа! Не затьмарила свята навіть поява протестної групи з півтора десятка людей, яких від початку будівництва стадіону та висотки це не влаштовувало, з'явились за 3 години після офіційного відкриття спорткомплексу. Проти нього нічого вже не мають. Своє невдоволення сконцентрували на спорудженні багатоповерхівки, роботі журналістів та життєвій позиції мешканців мікрорайону. Знаєте, що ви маєте об'єктивно показати? Я нормально показую, а не показувати тільки ту, що вам замовляють. Я показую об'єктивно. Ну, об'єктивно ми жодного разу не показуємо. Ви зараз говорите, що одна ваша сторона права. Я не кажу, люди. Ні, я кажу, ось дивіться, скільки людей. Ви підтримуєте цих людей? Людина навіть не підтримує, що зробили красоту. І будинок строїть для людей, які не мають жити. Оце я підтримую. А ви підтримуєте, що... А то, що забрали в школі 2 гектари землі, то це я. Я за законність. Але цей будинок нікому не мішає. Я вважаю, що вони згодом поміняють позицію, тим більше, що дітям подобається, ну, все гарно зроблено, красиво, так що я думаю, вони будуть за. Нам подобається футбольне поле. Нам все тут подобається. Можна ще баскетбол, це найкраще. Що ж, саме найкраще. Волейбол, там дуже гарно. А бігова дорожка яка? І тут дуже гарно бігає. Що вам грали, як відчуття? Падали сьогодні? Зовсім не больно. Було приємно бігати по травищі. Краще, ніж ті стадіони старі, які були? Так. 3 рази. 100 разів. 100 разів краще. Спортивний комплекс – лише частковий вклад інвестора у розвиток інфраструктури нашого міста. На облаштування навколишньої території біля новозбудованого будинку планують виділити іще 3 мільйони гривень. За них замінять мережу водопроводу, в тому числі двом розташованим поряд дитячим садочкам, асфальтують прибудинкову територію, озеленять її та поряд облаштують парковку. Окрім цього, інвестор планує спорудження нової трансформаторної підстанції для будинку та всього мікрорайону в цілому. Наразі орієнтовна вартість проекту – 80 мільйонів гривень.
До Дня Незалежності у Вінниці відкрили реконструйовану площу Тараса Шевченка. Ремонтні роботи тут розпочались в березні цього року. Будівельники зняли старі залізобетонні плити, натомість постелили бруківку. Провели освітлення, встановили лавочки та урни, попрацювали і над ландшафтним дизайном. Діє тут також зона Wi-Fi. Віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман, виконуючи обов'язки міського голови Сергій Мургунов та губернатор Анатолій Олійник поклали квіти до пам'ятника видатному Кобзарю. Я згадую, наскільки нам було важко приймати рішення, наскільки важко реалізувати такий достатньо важкий час ці рішення і відстояти те, щоб врешті-решт за більше ніж 20 років незалежності України в нашому місті був сучасний пам'ятник Тарасу Івановичу Шевченку. Дійсно було дуже багато критики, різних сумнівів, як це воно має бути, що воно маленьке, завузька. Ну, ви бачите, що вона розкрилася, ви бачите, що вона досить простора, і саме головне, вона затишна. Хочу сказати, що коли ви вечором сюди прийдете, ви побачите ще красивіше цю площу, зовсім іншому ракурсі, з гарною підсвіткою. Коли працюють однодумці, коли працює команда, є такий результат, який ви всі відчуваєте. Я маю честь долучитися до розбудови Вінниччини. Зроблю все для того, щоб наша держава, щоб ми всі жили в багатій, сильній, демократичній, щасливій державі. Сам пам'ятник Тарасу Шевченку відкрили ще 9 березня. Його проект подарований Вінниці фондом «Велика родина». Автором є лауреат Шевченківської премії художник Анатолій Гайдамака, скульптор Володимир Цісарик. Активну участь у зборі коштів приймали самі вінничани. Загальна вартість пам'ятника понад 700 тисяч гривень. Значну частину з них було перераховано саме завдяки меценатам і спонсорам вінничанам. Це через фонд. Решта було доплачено іншими меценатами, саме напряму виконавцю, нашому автору Цесарику Володимиру. Колишня музейна, а нині площа Шевченка зроблена в сучасному стилі. Вздовж площі з лівого боку влаштували мистецьку галерею, де можуть робити виставки вінницькі митці. Початково планувалося витрати трошки більше 4 мільйонів, але ми в процесі проєктування поміняли бруківку і ще точно не знаємо, але я думаю, що десь мінімум півмільйона буде зекономлено. В мерії вірять, площа стане одним з найпривабливіших для вінничан і туристів місця. Це в життя втіляється наша дума, наша справа України – бути європейською, бути незалежною, бути мужньою, доброю, щоб наші діти, внуки, правнуки жили краще нас. Слава Україні! Усі ми на волі жили, усі ми за волю лягли. Ми такі свободолюбиві народ, що ми будемо битися на смерть за свою волю. Це говорить Шевченко. І в кожному слові його, в кожному вірші є таємниця. Пишаюся тим, що я українка. Пишаюся тим, що народилася на Україні, що живу тут. Я пишаюся, що народилася там, де народився Тарас Шевченко, що можу читати його твори на мові, на якій він творив. Перебуваючи тут, на площі Тараса Шевченка, згадуються його слова. Свою Україну любіть, любіть її вовремя люте. В останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Тож любімо та бережімо нашу Україну.